Життя 7 людей забрала коронавірусна хвороба. Серед них 30-річний чоловік з Кременеччини. Також померли 4 людини з Тернопільського району, одна з Чортківського та одна тернополянка. Всього за минулу добу ковідом захворіли 1057 осіб з Тернопільщини. Найбільше інфікованих у Тернопільській, Чортківській, Монастириській, Козівській, Заліщицькій та Борщівській громадах. У лікарнях обласного центру перебуває 155 хворих, 29 з них – діти.